СБУ ліквідувала у Черкасах чергову схему, яка дозволяла уникнути мобілізації. Оборудку організував учасник одного із громадських формувань з охорони громадського порядку регіону. За гроші він допомагав оформити фальшиві медичні довідки для подачі до військово-лікарської комісії. На підставі хибних медичних висновків чоловіки були б визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я. Також зловмисник обіцяв повпливати на представників ТЦК на користь ухилянтів. Під час обшуку у фігуранта виявили списки клієнтів, повістки, пакети документів для підробних довідок. Вартість своїх послуг він оцінював у 6,5 тисяч американських доларів. Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Нині йому повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки чи одержання неправомірної вигоди. Затриманому обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з правом внесення застави.